За честь гуртожитка. У Палаці спорту ДНУ провели показовий матч з міні-футболу серед команд вишу. Переможці отримали призи. За перше місце – тренажер, за друге – бігову доріжку. Спілкувалася із футболістами наша Анастасія Вільхова. Перший удар по м'ячу – і гра розпочалася. У показовому матчі зійшлися команди 5-го та 7-го гуртожитків ДНУ. У турніру з міні-футболу вони перемогли ще 4 місяці тому. Наразі грають на біс. Ми побіділи ряд команд в груповому турнірі, скажімо, зіграли. Получається, я не скажу, що були легкі побіди на самом деле, але ми раді. Зіграли ми 5 ігор з кожним общежитті, з кожною командою. Тобто, яка-то команда була легше, яка-то команда була тяжелее, ну, тобто, по-разному, кожному сопернику приходиться готуватися. Якщо не забиваєш ти, то забивають тобі. Такий футбольний закон спрацював і цього разу. І хоча п'ятий гуртожиток забрав срібло, та різниця між балами мінімальна – 4-3. Дуже важко, я ж кажу, сил майже немає після гри. Не знаю, як я дійду до гуртожитка. Можливо, визову таксі. Друге місце – це теж достойно. Ми збираємося з хлопцями відмітити це срібло, тому сьогодні ввечері будемо відмічати гуртожитку. Переможці з подарунками. Тепер завдяки їхній грі у спортзалах двох гуртожитків будуть новенькі тренажери. Один тренажер буде комплексний, де на різні групи м'язів будуть складові, а інший – це бігова доріжка. Теж важливий елемент будь-якого спортивного залу. Була умова від наших, скажімо, спонсорів, що це саме закуповується і це для гуртожитків. Але, звичайно, у нас всі студенти будь-якого гуртожитку будуть мати можливість займатися на цих тренажерах. Разом з цим футболісти отримали пам'ятні грамоти та кубки, а спортивне обладнання нагадуватиме гравцям про переможний турнір. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».